Elements of the 36th Combined Arms Army advanced towards Chernihiv, while elements of the 41st Combined Arms Army invaded Sumy Oblast with a common goal of reaching the capital, Kyiv. An estimated 15,000 to 20,000 Russian soldiers moved in from the west bank of the Dnipro, while an additional 20,000 to 25,000 advanced on Kyiv from Chernihiv and Sumy Oblast. The vicinity of Kyiv was defended only by the 70th. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любоненьку нашу Україну. Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. О, душу нашу віддамо єдину, за нашою землю, священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину, за нашою землю, священну Україну. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай, гей, ла-ла-лай, ла-лай, ла-ла-лай, лай-ла-ла-лай. Ми за ці степи, за ліси й гори, за лани широкі, за Чорне море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат ішов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Ла-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-лай, гей, ла-ла-лай, лай, ла-ла-лай, лай-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-лай, гей, ла-ла-лай, лай-ла-лай. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любоненьку нашу Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любоненьку